В Южному пройшов 33-й міжнародний турнір з вільної боротьби пам'яті висадки Григорівського десанту та пам'яті першого президента борцівського клубу «Вольник» Геннадія Савєльєва. Поборотись за головний кубок турніру приїхали 287 учасників з різних куточків України. На арені турніру «Южне» представляли два борцівських клуби – «Хімік» та «Вольник». Цього року у турнірі були представлені команди з Молдови та Білорусі. Національний состав, слава Богу, в этот раз немножко увеличился, потому что в последнее время у нас только молдаване прорывались к нам, а сейчас уже и белорусы приехали. И мы надеемся, что когда-нибудь достигнем уровня 90-х годов, когда к нам приезжали и поляки, и болгары, и казахи, и грузины. Пока еще поляки с грузинами не доехали, но в этом году состав увеличился намного. У нас на турнире, на нашем 33-м уже, участвуют команды из Беларуси, Молдавии, Украины. Ну и, соответственно, с Украины много областей, с Харьков, Киевская, Запорожская, Николаев, Херсонская. Много команд, больше 35 команд. Змагання проходили на базі санаторію-профілакторію «Портовик» з 3 по 5 жовтня. Юнаки та дівчата боролись в 19 заявлених категоріях. На килим виходили спортсмени віком від 8 до 15 років. У вагових категоріях – від 20 до 62 кілограмів. Я лично испытываю чувство гордості, тому що поки адміністрація і профсоюзний комітет пока поддерживают развитие физкультуры и спорта, я считаю, что это очень здорово. Поэтому я очень горд тем, что мы на протяжении 33 лет проводим этот турнир. Можно просто вот представить себе тех ребят, которые 33 года назад вышли здесь на ковер, где они сейчас, как они сейчас. Ну, если просто была бы возможность как-то эту информацию разыскать, я думаю, мы бы узнали очень много всяких интересных вещей про наших выпускников. Серед вихованців турніру відомий южненський тренер борцівського клубу «Вольник» Вадим Яблуновський. 33 роки тому він взяв участь у цьому турнірі, тоді ще як спортсмен. А зараз привів на цей турнір близько 30 своїх вихованців. В цьому турнірі я ще сам участвував. Турнір організував наш тренер Шура Василій Зінович, який привів к нам боротьбу. І ми ще з 3 класу. И по сегодняшний день я в этом турнире участвую. Сейчас как тренер, а до этого как спортсмен. Южненські спортсмени за 30 років встигли себе зарекомендувати вже далеко за межами Южного. А слава про турнір пам'яті Григорівського десанту та Геннадія Савєльєва досі тримається на слуху в українських спортивних колах. В последнее время не получалось приезжать на этот турнир. В это время у нас проходило все время чемпионат Запорожской области. Сейчас сместили Украину. Приезжали мои тренера, которые работают со мной в Токмаке 2-4 года назад. Но в этом году сказал, я приеду. Ваша команда постоянно участвует. Мы проводим 2 турнира. Больших у нас проходит в Токмаке Запорожской области. Так что мы с ними часто встречаемся. Мои воспитанники вместе с вашими тренерами когда-то учились в Воровском высшем училище физической культуры. Так что у нас давно мы друг друга знаем и дружим. В результаті наполегливої та чесної боротьби борцівські клуби «Хімік» та «Вольник» принесли Южному 5 золотих, 6 срібних та 12 бронзових нагород.